Переселенка з Донецька Лідія приїхала на Закарпаття ще у вересні минулого року. Разом з чоловіком та трирічною дочкою вони зняли квартиру в одному з районів обласного центру Закарпаття. Там, на батьківщині, у сім'ї Юрченків залишилось багато друзів та родичів. Проте повертатись в Донецьк вони поки бояться. Кажуть, Закарпаття прийняло їх добре. Щодо концерту, то подібні заходи за браком часу вони не мали можливість відвідувати так часто на своїй батьківщині, як в нашому краї. В Ужгороді взяли за правило, намагаються знаходити на цей час завжди. Потрібно і дітям спілкуватися, і знайомитися з такими ж переселенцями, як і ми, та з місцевими жителями, бо ми вже тут живемо не перший місяць, тому я вважаю, що такі акції потрібні. У тому стані, в якому ми сюди приїхали, наприкінці вересня нас зустріло Закарпаття дуже радо. Бо ми виїжджали, там були вже воєнні дії. Окрім власне вокально-хореографічного дійства, громадська організація «Неємія» вручила дітям-переселенцям подарунки. Східники відзначають відкритість сердець закарпатців. Музиканти ж філармонії анонсують, цей благодійний концерт для переселенців був не останнім. Музикою вони прагнуть об'єднати серця українців. Ці подарунки готували діти з різних країн світу. Я не знаю, можливо, це або з Великобританії, можливо, із США. Це конкретно кожна дитина збирає подаруночок для свого друга з іншої країни. Вони не знають навіть, яка це буде країна. Там вони ставлять такі дуже для себе цінні речі. Це можуть бути канцтовари, різні іграшки, настольні ігри, засоби гігієни, листи свої, фотографії про сім'ю, щоб в майбутньому потім могли спілкуватися. Це вже не перша акція, організована для дітей-переселенців та їх батьків, розповідає керівник Закарпатського народного хору Наталія Потій-Потапчук. Подібні заходи вже проводили артисти обласної філармонії. Звичайно, сьогоднішня програма особлива. Ми хочемо для людей, які вперше потрапили на наш концерт, познайомилися з Закарпаттям, побачили різноманіття нашої національної культури. Ми представимо, окрім наших народних пісень та танців, звичайно, верховину «Свідкути наш», «Молитва за Україну». Крім того, будуть у нас твори угорські, словацькі, різних національностей. Тобто ми покажемо таку широку палітру розмаїття нашого краю. Співорганізатори благодійного концерту переконані, подібні заходи не лише піднімають культурний рівень відвідувачів філармонії, але й дозволяють відволікатись бодай на мить від буремних подій, які досі тривають на їх рідній землі.